На Сумщині відкрили благодійний фонд допомоги онкохворим. За ініціативи голови Сумської обласної ради Віктора Федорченка та підтримки депутатського корпусу засновано благодійну організацію «Благодійний фонд здоров'я Сумщини», головна мета якої – збір коштів на оновлення онкодиспансеру та закупівлю лінійного прискорювача. Понад 35 тисяч пацієнтів перебувають на обліку в онкологічному диспансері. Щороку цей список поповнюють до 4,5 тисяч жителів Сумщини, і більше 2,5 тисяч мешканців області щороку помирають саме від онкологічних захворювань. Спеціальну онкологічну допомогу населенню Сумщини надає єдиний в області заклад – обласний клінічний онкологічний диспансер. В основному фінансування йде по договорах НСЗУ, та головне їх призначення – забезпечувати медичною допомогою. Тому, звичайно, великовартісне обладнання, яке потрібно встановлювати, нам потрібна допомога обласного бюджету, ну, взагалі зусиль і небайдужих людей, і області, тому що при тому рості проблематики з онкологією у людей, в тому числі пов'язаних з і ковідом, і так далі, тому що наразі от по тих цифрах, що в нас є, у нас десь, і це всі області на себе всі бачать, і Національний інститут раку, що на 30% знизилась кількість пацієнтів з онкозахворюваннями в цьому році. Це каже про те, що вони з'являться вже через кілька років або в наступному році вже з більш складними формами, в гірших стадіях і, відповідно, з гіршими прогнозами по лікуванню. Сьогодні в онкодиспансері працює 4 гамотерапевтичних апарати 1986 та 1992 років випуску, які потребують негайної заміни. Термін їх експлуатації перевищив нормативний у 2 рази. Один з апаратів у неробочому стані. В пошуках можливостей задля оновлення матеріальної бази закладу та фінансування ремонтних робіт з ініціативи голови обласної ради Віктора Федорченка був створений благодійний фонд «Здоров'я Сумщини». Ви самі бачите, в якому состоянні наш обласний онкодиспансер. Це ужасне состояние, це концлагерь. Так? Ні під'їзних дорог немає, ні скам'єк, ні зони відпочинку, нічого немає. І люди лежать в тих бараках, де вони 150 років назад строїли Австро-Венгрії. Це ужасно, розумієте? І от на останній сесії обласної ради було прийнято рішення, значить, ми провели тендер по лізингу, так, розрішали брати лізинг, і апарат сам, лінійний ускоритель, ми візьмемо за счет лізинга. Так. Здесь зараз йде проєктування, так, є всі согласування, значить, образований фонд, який буде займатися як збір грошей по нитці, щоб шити бідному рубашку, так? Значить, от цим будемо займатися і будемо робити. Сумщина у переліку тих областей, де відсутнє обладнання для ефективного лікування онкологічних захворювань. Пацієнти онкодиспансеру, аби отримати променеву терапію на лінійних прискорювачах, їздять до інших регіонів. І лише сьогодні нарешті отримали надію. Звичайно, не тільки надія, а вже є ціль, це по-перше. По-друге, є вже рух до цієї цілі. Вже є рішення про лізинг по придбанню цього прискорювача. Вже є, ну, скажімо, з таким вольовим рішенням створення фонду, який буде нам допомагати. Тому всі ці механізми запрацювали, процес іде. І ми вважаємо, що кінець року, ну, скажімо, будемо сподіватися і сподіваємося, що кінець року так буде дуже добре в цьому плані, що наші пацієнти будуть отримувати дійсно таке модернізоване високотехнологічне лікування. Не дивлячись на усі фінансові труднощі, в області прагнуть створити гарні умови для лікування пацієнтів та роботи лікарів, аби ті могли надавати послуги найвищої якості. Для цього залучатимуть кошти з різних джерел. Правильна лінія прийнята депутатами обласної ради, особливо фракцією «Слуга народу», в тому, що ми підтримали голову обласної ради Віктора Михайловича, щоб започаткувати цей фонд. Перш за все тому, що сьогодні, якщо взяти в цілому, то ну, все-таки велика кількість людей хворіє в області на таку онкологічні захворювання.
І якщо взяти в цілому, то ми, будемо сказати, лідери серед других областей. І в тому стані, в якому знаходиться сьогодні наш онкологічний лікарня, центр, як можна назвати, то нам бракує і коштів, бракує і, чесно говоря, такого відношення до цього, що сьогодні потрібно надати максимальну допомогу, використати всі можливості для того, щоб створити цей фонд і надальше працювати для не то, що поновлення, а створення нового онкоцентру. Це, тобто, і хіміко-терапевтичне відділення, і покращення умов в усіх відділеннях по онкологічній лікарні. Ну і саме головне, діагностична лікувальна апаратура. Це саме головне, тому що від цього розпочинається лікування. Фонд здоров'я Сумщини буде акумулювати кошти на проведення масштабного капітального ремонту приміщення Сумського обласного онкологічного диспансеру, придбання сучасного лінійного прискорювача та облаштування спеціального бункера під нього. Наша мета – зробити його не хуже, ніж в інших областях України. Для цього, звісно, треба працювати. Приблизно сума буде порядка 100-120 мільйонів. Треба її освоїти. Я думаю, нам в состоянии забрати таку суму, но ми повинні приложити всі максимум усилий, щоб навести тут порядок. І ми це зробимо. Перший мільйон до фонду вже надійшов, тому і розпочаті проєктні роботи та погоджувальні процедури. Звернувся Віктор Михайлович, да, і якого я знаю вже там більше 10 років, і звернувся, що в нашій області нема гарного діагностичного обладнання для онкохворих. Ну, на жаль, хотілося б, щоб це робила наша держава, да, тому що люди бізнесу, вони платять податки, і платимо ми їх немало, але розуміючи всі складності, чекати на то, коли це виділять ці гроші, можна довго, і тому я закликаю кожного, хто має таку можливість, будь то підприємці чи просто люди, це ми робимо для себе, для своїх родин. Якщо це можливо, якщо хтось має таку можливість, то давайте разом допоможемо, щоб в області з'явився заклад, де люди зможуть пройти більш гарну діагностику і це збережить хоч одне життя, я впевнений, що набагато більше, ніж одне. Долучилася до збору коштів і Сумська міська територіальна громада. Міський голова Сум готовий підставити плечі, аби добра справа була реалізована. Нічого немає ціннішого у людини, ніж її життя і здоров'я. Тому я думаю, що це треба було зробити ще раніше, набагато раніше. Ще 3 роки тому ми підтримували цю ініціативу, ми виділяли кошти. Перші кошти були виділені, це трошки більше мільйона ми тоді виділяли. Але ми тоді сказали, що після того, як всі міста нашої області приймуть участь, як обласний бюджет, також буде, в обласному бюджеті будуть враховані кошти на придбання прискорювачу лінійного, на відповідне ремонт всього обладнання потрібного, самого онкодиспансеру, ремонтні роботи будуть проведені. Ми обов'язково приймаємо участь в цій роботі. Те, що стосується виділення коштів, це буде 10 мільйонів з міського бюджету, як ми і планували. Наша частка обов'язково буде. Ми також запрошуємо, закликаємо всі громади, які мають бажання, мають можливості, і якщо це не суперечить вашим планам, також прийняти участь. Мінімум це міста обласного значення, районного значення. Я думаю, що можна прийняти участь і також, можливо, невеличким фінансуванням, але частку вкладати, тому що ви знаєте, що ця хвороба, вона сьогодні вона не жалкує. Я приймав також участь в обговоренні цього процесу, і я думаю, що ми ж розуміємо, що лінійний прискорювач він повинен бути також не один, а два. Потрібно обладнання КТ. Обов'язковий ремонт всього і приміщення, бункеру самого під обладнання і всіх приміщень, де знаходяться хворі, облаштування територій. Тому я думаю, що тут можна враховувати і кошти Національної служби здоров'я, які по договорам отримує заклад, і такі можливості є. Можливо розглядати також один апарат, можливо це буде лізинг, інший апарат буде за кошти також фонду, і в який ми готові також робити свій внесок. Тому, я думаю, різні шляхи можна використовувати. Головне, щоб було бажання і бачення. Буде бажання, бачення, тоді плани будуть здійснені.
Тепер чекають фінансової підтримки звідусіль. Робота фонду, каже очільниця, буде прозорою. Постійно надаватиметься звітність за використані кошти. Коли держава всі сили вкинула на боротьбу з ковідом, то ніхто, на жаль, не відмінив онкозахворювання. І ті страшні цифри, які я узнала зі статистики, це 35 тисяч стоїть на обліку в онкодиспансері. 4-5 тисячі наших жителів Сумщини кожного року оновлюють цей показник. І, на жаль, 2,5 тисячі жителів Сумщини уходять з цього життя із-за цієї хвороби. Сьогодні держава всі свої можливості вклала з боротьбою в коронавірус. І ми повинні, мабуть, сьогодні, і ми, весь депутатський корпус, всіх рівнів, і місцевого, районного, ОТГ, Верховної Ради, всіх рівнів, ті, хто належить до Сумщини, всього бізнесу, аграрного, малого, великого, просто бізнесу, промисловості. Мабуть, ми сьогодні звертаємося до всіх. Це сьогодні наша справа. Головне, говорить ініціатор створення фонду Віктор Федорченко, попри фінансові труднощі, створити сучасні умови для лікування жителів області надважливо. Депутати запрошують небайдужих представників бізнесу та громадськості долучитися до цієї ініціативи із збору коштів.